Суботній день для мешканців цього будинку на 4-му зарічному проходив спокійно. Як і зазвичай, люди займалися буденними справами. Наталія разом із сусідкою з 6-го поверху платила за комуналку. Ми платили на ваком. Я щось просила, говорю, що дівчинка, я говорю, мала дія. Вона говорить, в комп'ютері гуляєте. Я говорю, так скоро, говорю, вона вже буде тебе сама платити, вже буде допомагати. Ну і все, посміялись, так вона поїхала додому. Ну і буквально десь минут через 40, ну до часу, племянник сидів у комп'ютері, смотрить в окно, і то каже, у нас пожар десь. Запах гару відчули й інші сусіди. У мене сестра якраз тут, так. Вона зарані почула, що десь щось горить. На місце події оперативно вирушили надзвичайники. З вікна квартири на 6-му поверсі йшов сильний дим. В приміщенні рятувальники виявили жінку та малолітню дитину. Їх винесли на свіже повітря та передали до рук співробітників екстреної медичної допомоги. Попри зусилля медиків, врятувати 4-річну дівчинку не вдалося. Бабуся дитини в реанімації. Жінка 1957 року народження була госпіталізована в реанімаційне відділення до однієї з лікарень міста. Наразі стан її важкий. Під час даної пожежі вогнем знищено домашнє майно в кімнаті, балконний блок на загальній площі 4 квадратних метри. За попередніми даними, трагедія на Зарічному сталася через займання нагрівача. Орієнтовно причиною пожежі стало або несправність, або коротке замикання в електрообігрівальному приладі. Олег Ендриксон, Вікторія Добровольська, Денис Захаров, Владислав Талалай. Цей день.